Ганьба! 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 Жителі Семенівки пікетують районне відділення поліції. Вимагають взяти під варту підозрюваного у нападі на жінку. Хоча б не везде закрити, щоб він вдома був. Потерпіла зараз у лікарні. Вона була доставлена біля 3 годин ночі. Так, в важкому стані, з багатьма ссадинами і переломом лівої плечової кістки. Стан був хворої важкий. Була рвана рана нижньої губи, була тут же вона ушита. Була деформація лівої плечової кістки, зробили рентген, там аскольчатий перелом лівої плечової кістки з уламковий, зі зміщенням уламком. Хвора в великому стресі, тому що попитка була зґвалтування на тілі, на стегнах, на передній черевній стінці, на грудній клітці, на молочних залозах. Є багато кровопотьоків різних розмірів. Вчора жінку прооперували, вставили пластину на зламану плечову кістку. З часом все буде нормально, за виключенням це перелома лівої плечової кістки, яке прийдеться, ну, так, місяців два прийдеться на амбулаторному лікуванні, післястаціонарно бути, а то і більше. Потерпіла згадує, нападник вночі увірвався до неї додому. Вдома тоді вона була сама. Він постукав і називався сусід Саша. Ну, я повірила. Ну, я ніколи в житті не думала, що може таке случитися. Я відкрила двері. Он сразу же начал бегать на лице, начал мне по головой упал, начал заламывать. Я начала сопротивляться, он начал меня душить. Я еще пыталась вырваться, и в этой борьбе он потом, бачит, что я уже всеми силами выкарабкаюся, он всем на голову бил мне у грудь, чтобы я успокоилась. Я трошки потеряла сознание, потому что я открываю глаза и думаю, что я тут лежу. Начинаю кричать, и чтобы я никто меня не почув, начинаю мне 3 удара в лицо наносить. На ухо шепотав, закрой рот, я тебя убью. Издевался, что хотел, то и делал. И угрожал, сказав, что если я комусь расскажу, он меня убьет. У перший день підозрюваного затримали і відпустили додому, каже чоловік потерпілої. Бездействие наших правоохоронних органів поражає. Слов нет, одні емоції. Це моральний урод, він должен сидіти і відповідати по повній строгості закону. Чоловік звернувся до адвоката. Повідомив, що він не знає, що йому робити, оскільки поліції йому сказали, що у поліції немає доказів причетності цієї людини до злочину. І нічого вони йому пред'явити не можуть. І також повідомив, що 21-го його затримали, поліція, але зразу ж через декілька годин і відпустили. А з'ясувалося, що коли його затримали в перший день, вони нічого йому не зробили, нічого не вилучили. Ані одягу, хоча там було крові багато, він бив потерпіло, ані взуття його, хоча на подвір'ї вилучений слід взуття. Ані піднігтєвий зміст, ну, жодних аналізів, доказів, нічого в нього не взяли, не затримали його. Просто обмежились поясненням, де він написав, що я не причетний, мене там не було. Після погроз адвоката, що збере людей на мітинг, зловмисника затримали, сказав Євген Голик. Провели пізнання, людина там вже почала зізнаватись після зізнання. Тоді вже стали вилучати все там. Вилучили багато доказів його причетності саме до цього злочину. Слідчий за погодженням з прокурором звернувся в суд з клопотанням про обрання запобіжного заходу цій особі у вигляді домашнього арешту на період з 20-ї години до 7-ї години ранку, тобто нічний домашній арешт. Суд, звісно, таке клопотання задовольнив повністю. Адвокат не може зрозуміти, чому прокурор не клопотався до суду про отримання підозрюваного під вартою чи цілодобовий домашній арешт. Людина ця, яка напала, ніхто не знає, що в нього в голові, ніхто не проводив йому судово-психіатричну експертизу. І дана людина зараз може спокійно собі в день пересуватися містом, а живе він в 2 хвилинах ходьби від потерпілої. Я сильно боюся, зараз його відпустили.
під домашній арест. Це днем він може ходити, у мене ребенок. Получається, чоловік совершив преступление, поіздівався. Він, значить, буде зараз вдома чай пити, на кроваті лежати, а я буду тут корячитися в больниці і боятися за своє життя і за життя свого ребенка. Під цілодобовий арешт просять взяти нападника жителі, які прийшли на мітинг. Це виходить, можна всім приходити в дом і здіватися, так виходить, да, і на свободу випускають, як ребенка наказали. Що людям взагалі не можна вже вийти на вулицю? Це примір показує, то, що преступник може прийти в дом, любого збити, і він буде ненаказуєм. Я боюся ходити, мене муж приходить з роботи, забирає додому. Він сьогодні вдома, через 5 хвилин його приїхали, перевірили, через 15 хвилин його вдома немає. Мені з ним приходилось працювати, я його просто знаю. Я просто знаю, він просто-напросто неадекватний чоловік. Вибір запобіжного заходу начальник Семенівського відділення поліції пояснив так. Дана особа раніше не судима, має неутримання 3 неповнолітніх дітей, працює. Тобто слідчий мотивував тим, що щоб дана особа могла заробити деякі грошові кошти, щоб подальшому компенсувати матеріальні збитки потерпілій стороні. Дана особа свою повністю вину визнає і готова понести за це відповідальність. У прокуратурі, куди мітингуючі перейшли з вимогами пояснити, чому нападника не заарештували, сказали всі коментарі до прес-служби. Ну, ми дали добу правоохоронцям, щоб вони звернулись до суду про зміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Доби не знадобилося. Надвечір речниця прокуратури області Тетяна Похілько сказала, одну зі статей у справі перекваліфікували. Одну статтю перекваліфіковано з частини 1 статті 153 Кримінального кодексу України на частину 1 статті 152 Кримінального кодексу України – це зґвалтування. У зв'язку з новою підозрою, з урахуванням зібраних на сьогодні доказів, особі вручено клопотання про зміну раніше обраного запобіжного заходу. Нині прокурор вимагатиме обрання для підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Розгляд нового клопотання про зміну запобіжного заходу відбудеться завтра. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.